Затоплені під'їзди багатоповерхівок, повалені дерева і лінії електропередач, зірвані покрівлі на будинках, розмитий асфальт, плавучі автівки. Все поплили, глянь. Не поїхали, а поплили. Ужас, скільки машин. Мікрорайон Ковалівки у Кропивницькому затопило за кілька хвилин. Через сильну зливу у полоні водної стихії опинилися також пасажири маршруток і комунального транспорту. У дев'ятиповерхівці на вулиці Кропивницького залило сходовий майданчик. Ось так з відрами і ганчірками люди збирали воду вночі. Проблема затоплення під час сильного дощу у цьому під'їзді існує вже давно. Стічна система чи то забилася, чи то застаріла і не витримує натиску води. Тому зайва тече прямісінько всередину будинку, розповідає його мешканка Ніна Кобець. Це у нас вже дуже багато років. От як я поселилася з 94-го року, у нас спочатку заливало квартири, у нас спочатку була проблема криші. Та тут дуже багато води було, тому що в кладовці, оця верхня частина цієї труби, вона була зірвана, і вся ця вода хлинула на під'їзд. Тут взагалі був аквапарк, дівчатки, просто аквапарк, все тут плавало. Без покрівлі й на мисках так пережили ніч дощу жителі приватних будинків у мікрорайоні Лелеківка, що на вулиці Делегацька. Зірвало шифер тут із декількох будинків. Почалося від балаширки, воно гнало, ну, потім великий грохот. Вже ж як трохи вщухло, розвиднулось, ми з чоловіком побачили, що це все злетіло. А десь хвилин через 20 почала текти в хаті стеля і все намокло. В окремих мікрорайонах міста, зокрема на Балашівці та Соколівці, випав град розміром з переполине яйце. Фотографіями льоду містяни поділилися у соцмережах. За годину у Кропивницькому випала півмісячна норма опадів. На гарячу лінію міського голови надійшло понад 1000 звернень. Суму збитків поки не називають. Зруйновано 28 дерев, 8 покрівель, зруйновано і затоплено 14 під'їздів. З самого ранку всі працівники ЖЕО працюють над усуненням цих всіх недоліків, прибирають дерева, розпилюють, вивозять, відновлюють покрівлі і також усувають затікання і усувають причини, чому відбулися затоплення під'їздів. Як і об'єктивні причини, так є і необ'єктивні причини, чому це відбулося. Додала роботи негода не лише комунальним службам, а й рятувальникам. Зокрема, вночі надзвичайники прибирали дерева, що повалилися на проїжджу частину, відкачували воду і витягували автівки. Тричі надано допомогу по відкачуванню дощових вод з підвалів та подвір'їв житлових будинків у місті Кропивницький. Вилучено 11 одиниць техніки з ускладнених ділянок доріг у місті Кропивницький на вулиці Острівська, Київська, Кропивницького, Преображенська та Вокзальна. Крім того, 7 разів залучалася пожежно-рятувальна техніка Кропивницького на пожежі електрощитових, короткі замкнення електромережі без послідуючого горіння та спрацювання автоматичних пожежних сигналізацій. Загиблих та травмованих внаслідок погіршення погодних умов немає. Якщо дорослим негода завдала клопоту, то для дітей це нагода розважитися. На Ковалівці підлітки влаштували купання прямісінько посеред дороги. Наступну добу гідрометцентр прогнозує чергове погіршення погоди. За необхідності людей просять не виходити з будинків, не ховатися та не залишати автівки під деревами та хиткими конструкціями. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Близько півсотні номерних знаків погубили водії Кропивницького під час негоди. Натомість є ті, хто знайшов номери після зливи та розшукують їх власників. Подібні повідомлення містяни активно публікують на сторінці «За кермом Кропивницький» у Фейсбук та в телеграм-каналі «Безпечне місто». У центрах МВС отримати такий самий реєстраційний знак не можна, натомість є приватні підприємства, які можуть зробити його дублікат. Вартість такої послуги – мінімум 200 гривень. У
4 рази зросте кількість пунктів вакцинації від коронавірусу на Кіровоградщині. Їх буде 121. Розташують пункти у кожній поліклініці. Про це заявила очільниця області Марія Чорна. А ще 9-й центр масової вакцинації запрацює вихідними у Новоукраїнці. Відтак усі міста області будуть забезпечені такими центрами. Вони працюватимуть щодня, зазначив директор Департаменту охорони здоров'я області Олег Рибальченко. Нині в області наявні 4 види вакцин – AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer та Moderna. Кожен пункт щеплення буде працювати з одним видом вакцин. Таким чином навіть в селах з'являються в амбулаторіях можливість не чекати можливості поїхати в районний центр, безпосередньо в максимальній наближеності до місця розташування вашого лікувального закладу, а брати собі пункт щеплення, який теж буде працювати всі дні протягом всього тижня. В більшості випадків ми будемо працювати з Pfizer і з Модерною, і ще на іншій платформі – це виїзні мобільні бригади. Це пов'язано з тим, що в одному флаконі Pfizer 6 доз, в одному флаконі Moderna 15 доз. І нам зручно працювати з організованими колективами, щоб не втрачати жодної дози вакцини. Магазин в селі Богданівка Кропивницького району, де місцева жителька купила скумбрію і отруїлася, офіційно не зареєстрований. Нагадаю, жінка з діагнозом ботулізм потрапила в реанімацію минулого тижня. Після фахівці Держпродспоживслужби області перевірили магазин, де вона придбала неякісну рибу. У результаті виявили чимало порушень. Зокрема, у закладу відсутня державна реєстрація. Відтак здійснювати торгівлю там не можна. За фактом порушень інспектори оформили припис на підприємця. Якщо той не виправить помилок, йому доведеться сплатити штрафи. Заклад торгівлі не має державної реєстрації, на готову рибну продукцію відсутні товарно-транспортні накладні, холодильна вітрина, в якій розміщується риба, має наявні забруднення, тобто не забезпечено захист від появи ризику забруднення самих продуктів. Також в холодильній вітрині не витримувалось товарне сусідство. Персонал магазину, тобто продавці, які безпосередньо мають контакт з харчовими продуктами, не пройшли обов'язкове гігієнічне навчання. На вантажівки, що заїжджають у приватний сектор селища Нового, скаржаться його жителі. Така ситуація виникла від учора, коли розпочали ремонт шляхопроводу на кільцевій дорозі. Він знаходиться на об'їзній Кропивницького і сполучає обласний центр із селищем. Місцеві кажуть, водії великогабаритного транспорту їдуть через приватний сектор, бо об'їзди ремонту організовані неправильно. Однак дорожники зазначають, що відповідні знаки встановили у всіх напрямках, що ведуть до та від шляхопроводу. А самі водії фур їх просто ігнорують. Через неправильно організовані об'їзди біля Ліани, відсутність своєчасно встановлених дорожніх знаків, фури і важкий транспорт, що рухається з Обознівки, впираються в перекритий міст і заїжджають направо через завод «Протеїн» на селище Нове в приватний сектор. Також звертають на селище на вулицю Металургів, де встановлені знаки «Рух вантажного транспорту заборонено». Знаки були встановлені своєчасно відповідно до погодженої схеми. Об'їзду схема погоджувалася як поліцією, так і органами місцевої влади, тобто все абсолютно правомірно. Знаки всі знаходяться там, де вони повинні знаходитися. А те, що їх просто водії ігнорують, ми не можемо на це вплинути. Це, власне, їх ставлення до забороняючих знаків. Другого липня, як і у попередні дні, погоду формуватиме атмосферний фронт. Вночі очікується помірний дощ з грозою, вдень подекуди невеликий дощ. Вітер північний 7-12 метрів на секунду, в окремих районах пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме плюс 21-26 градусів, вночі 13-18 градусів тепла. У Кропивницькому вдень очікуємо 23-25 градусів із позначкою плюс, вночі 14-16 градусів тепла.